Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 17 вересня відзначає День пам'яті ікони Божої Матері – Неопалима Купина. Цього дня наші пращури на світанку востаннє ходили слухати спів птахів, які відлітали на південь. Чого чекати від прогнозу погоди цієї доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях ранок зустріне нас сонячною погодою. Проте вже після обіду небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. День мине без опадів. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 12 градусів. Вдень від 21 до 25 зі знаком «плюс». У північній частині на зміну сонячному ранку пройде похмурий день, однак без опадів. На термометрах у темну пору від плюс 10 до плюс 12, у світлу пору від 17 до 21 градусів вище нуля. В східних областях нашої країни протягом дня погода буде сонячною, вдень подекуди захмариться, опадів не передбачається. На термометрах у нічні години від плюс 13 до плюс 15, вдень від 19 до 23 градусів вище нуля. На півдні країни очікується мінливо-хмарна метеокартина. Опадів синоптики не прогнозують. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть від плюс 13 до плюс 16 градусів вночі та 21-23 градуси вище нуля в день. У Криму триматиметься хмарна з проясненнями погода. Місцями спостерігатимуться опади різної інтенсивності. Температура цієї доби коливатиметься від плюс 17 градусів вночі до плюс 25 у день. У центрі цього дня сонце з'явиться за хмар лише надвечір. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря триматиметься протягом нічних та денних годин у межах від плюс 12 до плюс 19 градусів тепла. 17 вересня 1950 року народився Сергій Васильович Стримбач, український кінокритик, кінознавець, сценарист, автор багатьох публікацій, присвячених історії та сучасності українського кіно. З 1976 року виступає в пресі зі статтями та рецензіями з питань розвитку кіномистецтва. Автор і співавтор низки книг про проблеми естетики і поетики творчості. Нині Сергієві Тримбачу виповнюється 68 років. Далі про погоду. Тож найближчу добу у Києві та області ранок нас зустріне ясним небом, яке вже в другій половині дня сховається за хмарами, без опадів. Температура повітря протягом ночі становитиме від плюс 10 до плюс 13, вдень 18-19 вище нуля. Вітер західний 3-5 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.